Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про стратегію реформування державного управління України. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож, Кабінет міністрів України нещодавно затвердив стратегію реформування Держуправління України до 2025 року та план заходів з її реалізації. Це, так би мовити, продовження взагалі реформування Держуправління. І на початку 2021 року представники однієї з найбільших дослідницьких компаній світу «Кантар Україна» провели кількісне дослідження сприйняття державного управління та державної служби громадянами України. Ось це дослідження, напевно, було необхідно так для того, щоб обговорити з суспільством взагалі якість держслужби, якість тих реформ, які проводилися, і, так би мовити, щоб затвердити цю стратегію. Так, от давайте поговоримо так про дослідження. Те, що стосується стратегії, дійсно, вона була ухвалена, набула своєї чинності з прийняттям закону про державну службу. Це все почалося ще в 2016 році. Багато було вимог, викликів для державної служби, для її трансформації. Це стосувалося не тільки наших внутрішніх потреб, але ще і були певні вимоги, викликані тими євроінтеграційними процесами. Так, бо ми свої намагання і свій європейський вибір, ми його відстоювали і під час Революції Гідності. Тобто це той процес, який стартував в 2016 році. Попередня версія стратегії, вона була до 2020 року. І, власне, у вересні 2020 року стартував процес оновлення цієї стратегії. Він тривав до травня 2021 року. І так, дійсно, це був такий дуже великий інклюзивний процес, бо було задіяно дуже багато стейкхолдерів і серед представників організації і надавачів, скажімо так, послуг. Так? Тобто це були і самі державні службовці, це була гілка виконавчих органів влади. Тобто вони брали участь в цих консультаціях, також брали участь незалежні експерти. Міжнародні проєкти долучалися до міжнародних інституцій, представники цих інституцій, до обговорення представників громадянського суспільства. Ну і, власне, так, прийняття ухвалення будь-якої стратегії або її оновлення, вони обов'язково потребують дослідження громадської думки. І дуже добре, що в процесі оновлення цієї стратегії цей елемент був присутній, так, і він був також врахований. Там дуже цікаві результати дослідження. Власне, це є такий певний проміжний підсумок цьому процесу реформування. Ми розуміємо, що він достатньо тривалий в часі. Тобто зараз ми всі маємо звикнути до того, що процес реформування в будь-якій сфері, він такий поступовий, немає такої точки закінченості. Точки відліку, так, і закінченості немає. Чому так відбувається? Тому що, ну, по-перше, змінюємося ми, змінюється світ, і ми ж розуміємо, що навіть от останні два роки нам показали, що навіть підходи до державної служби, підходи до надання послуг державними службовцями, вони змінюються. Є сучасні тенденції, як то цифровізація,
І вони також мають бути враховані от уже в новій стратегії. Власне, це все і відбулося, тобто в плані до 25-го року це все відображено. Якщо дивитись на ключові результати опитування, от саме суспільної думки, по даним компанії «Кантар Україна», то тут виходить 5 таких загальних груп, так? От дизайн дослідження, державне управління, бажаний фактичний стан, державна служба як роботодавець, це, я так розумію, щодо заробітної плати, взагалі бажання суспільства працювати на держслужбі, держслужби та робота держустанов і онлайн-послуги. Куди ж без цифровізації? Так, ну, власне, от оці всі 5 таких ключових моментів, які є в цьому дослідженні, це і є 5 ключових напрямків стратегії. Є певні стратегічні цілі, тобто вони взаємопов'язані. Ми розуміємо, що без ефективних кадрів, так, в нас не буде якісних послуг. Так. Знову ж таки, послуги можуть бути як офлайн, так і онлайн цифрові. Є загальні рамки, в яких має працювати державна служба. Тобто це все такі взаємопов'язані елементи, які мають виконувати загальну мету. Ось, до речі, досить цікава інформація, якщо дивитись на ключові результати цього опитування. 82% погоджуються, що від організації роботи держслужби та держустанов залежить успішність усіх реформ. Так, безумовно. Тобто люди розуміють, що реформа державної служби – це така реформа реформ. Це ключова реформа, від якої залежить, ну, взагалі просто добробут, так і якість життя кожного українця. Бо так чи інакше, ну, ми живемо в державі і розуміємо, що ну, власне, наявність держави – це такий певний елемент, ну, нашого розвитку. І ось, до речі, ще що цікаво, 73% з опитаних звертались до держустанов протягом 2 років. І 65, так розумію, з них задоволені обслуговуванням і позитивно оцінюють свій досвід, особливо ЦНАПи, ДМСУ. Так, власне, це дослідження ще раз підтверджує ту тезу, яка, ну, дуже часто звучить і взагалі дуже добре, ну, на мою думку, експертно, що ми слідуємо цьому, це загальна європейська тенденція, тобто до наближення надання послуг до людей і, власне, розвиток надання послуг у форматі ЦНАП. Так? ЦНАП – це центри надання адміністративних послуг. Тобто ми зараз бачимо от по цьому дослідженню, що так, в цілому 65% були задоволені. Тобто, ну, ми розуміємо, що насправді відсоток задоволеності він ще вищий, ніж 65. Чому? Тому що 73% так, це ті, хто зверталися. Тобто в нас є така категорія 27%, які брали участь у цьому опитуванні, які сказали, що вони, ну, не зверталися. У них не було там потреби, так, в цих послугах. Більшість зверталися, і більшість з тих, хто звернувся, так, вони задоволені цими послугами. Звісно, той, хто не звертався, не зміг оцінити так, зміну, безумовно, так, мовити, надання послуг. І от що стосується тих, хто був задоволений, найбільш задоволені ЦНАПами. Чому ЦНАПи? Тому що це зручно, це послуги, які надаються в одному місці. Той формат, який передбачає надання послуг в ЦНАПі, він дуже зручний для пересічних громадян, тому що він не вимагає якихось від них спеціальних знань. Там це достатньо прозорий процес, це достатньо швидкий процес отримання послуг. Місце отримання послуг облаштовується з урахуванням тих вимог, які є, тобто, щоб була загальна доступність, щоб вони були найбільш максимально, скажімо так, близько розташовані до людей. До речі, хочу зазначити, що Кабінет міністрів нещодавно затвердив таку вимогу, так, до, в тому, ну, одна з вимог, так, до розташування ЦНАПів, територіальна доступність, тобто, було проведено окреме дослідження, вирахували той стан, який є зараз, тобто подивилися, де в нас розташовані ЦНАП, це стосується кожної громади України, з тим, щоб подивитися, скажімо так, ну, де є певні білі плямки, так, де є якесь недоохоплення. І той критерій, який зараз висувається, що ЦНАП має бути розташований
не менше, не більше, ніж за 14 кілометрів від помешкання кожної людини. Тобто в радіусі 14 кілометрів від нашого помешкання в нас має, у кожного з громадянина має бути доступний ЦНАП, до якого можна звернутися. То це взагалі, якщо дивитися на територію України, то має бути ЦНАП майже в кожному селищі навіть. Безумовно, принаймні зараз є така загальна вимога, що ЦНАП має бути в кожній територіальній громаді. Тобто, якщо ми подивимося на ту ситуацію, яка склалася у великих містах, наприклад, то там цей критерій, він, в принципі, досягається так і вже і зараз, і, мабуть, це не 14 кілометрів, а й менша відстань, яку людина має подолати, плюс ще є достатньо розвинутий громадський транспорт. Інша ситуація у селах, і, до речі, це дослідження, воно показало, що відповіді тих респондентів, які мешкають в сільській місцевості, і тих, які мешкають у містах, вони різняться в певних моментах. Наприклад, ті самі мешканці сільських територій, так я буду казати, вони рідше звертаються до центрів надання адміністративних послуг, ніж це роблять містяни. Також в них є певні вимоги до інформування. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що на сьогоднішній день про наявні послуги інформовані краще ті, хто проживають у великих містах. Це, знову ж таки, можемо висувати певні гіпотези. Це може стосується і доступу взагалі до мережі інтернет, бо ми розуміємо, що у нас не всі населені пункти зараз мають достатнє покриття інтернетом. Власне, уряд над цим працює, є певні зрушення. В цьому році вже виділена державна субвенція. Я знаю, що ряд громад, в тому числі в Дніпропетровській області, скористаються цією субвенцією задля того, щоб отримати якісне інтернет-покриття в своїх територіальних громадах. Це дозволить, власне, розвивати і, по-перше, і належне інформування, а по-друге, і надання послуг в онлайн-режимі, бо, знову ж таки, результати цього дослідження свідчать про те, що досить багато вже обізнані щодо того, що така можливість є, але, тим не менш, відсоток тих, хто скористувався реально цією послугою, воно ще, скажімо так, не дорівнює рівню обізнаності, тому є з чим працювати. Ось, до речі, якщо знову звертатись до фактичних, так би мовити, відсотків, саме опитування, то тут вказано, що 68% хотіли б мінімізувати контакти з державними установами і послугами. А це, в принципі, шлях до цифровізації, до того, щоб користуватись онлайн-послугами. Люди цінують свій час, знову ж таки, є бажання отримувати послуги швидше. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день вже з'явилися певні можливості, це не стосується переважно всіх послуг, але вже є такі ключові, наприклад, послуга, де є малюк, тобто оформлення свідоцтва про народження дитини, там автоматично оформлюється ще й допомога, різні там в залежності від того, які є, скажімо так, стартові позиції у родини, або це багатодітна родина, або це перша дитина. Є можливість отримати свідоцтво про народження дитини за допомогою поштових сервісів, тобто от Укрпоштою можна отримати це вже свідоцтво. Що стосується фізичних осіб-підприємців, то тут взагалі просто зроблені такі певні рішучі кроки зараз вже через застосунок Дія, через окремий сайт Дії. По-перше, можна здати звітність, тобто це можна було зробити раніше і на сайті податкової служби. Зараз це можна також зробити на сайті Дія. Для тих, хто новостворені підприємці, хто вже реєструвався через Дію, в принципі, для них це така додаткова зручність, бо не потрібно якісь там глибокі знання щодо користування порталом платника податків мати. Тобто максимально все зроблено для того, щоб це було спрощено. Зараз можна фізичній особі підприємцю не тільки зареєструватися за буквально 10-20 хвилин в режимі онлайн, можна отримати і виписки, і витяги, тобто електронні документи, знову ж таки, вони всіма визнаються. Це полегшує життя, покращує життя. Що стосується послуг пенсійного фонду, також хочу зазначити. До речі, це дослідження, це моя гіпотеза, воно показало про те, що
що більше користувалися так оцими електронними зручностями. Навпаки, люди у віці 51-65 років, це при тому, що вони віддають перевагу офлайновій формі отримання послуг. Але тобто звичніше для них офлайнові? Для них це звичніше, але запровадження електронних кабінетів пенсійного фонду, там, де людина може подивитися всі нарахування, ми ж розуміємо, що зараз ситуація змінюється, поступово там є якісь надбавки, так, є певні перерахунки. Ми розуміємо складну епідемічну ситуацію, ну, там люди, ну, іноді фізично не можуть, наприклад, потрапити, так, у відділення пенсійного фонду, знову ж таки, там, через вік, через стан свого здоров'я. Але наявність такого електронного кабінету, де заведена вся електронна пенсійна справа, вона дозволяє кожному, хто отримує пенсійну послугу або планує отримувати цю пенсійну послугу, подивитися всю наявну інформацію. І, до речі, ті, хто молодшого віку, мені здається, що тут ще питання щодо інформування і обізнаності. Тобто зараз, на сьогоднішній день, кожна людина, яка має ідентифікаційний номер, яка зареєстрована, яка має цифровий підпис, а цифровий підпис зараз дуже легко отримати в тих же банківських установах. Тобто з'явилися можливості для того, щоб це зробити дуже швидко, там буквально 10 хвилин, не виходячи з власної домівки, там не полишаючи своє там місце біля комп'ютеру, отримати цю послугу, зареєструватися на сайті пенсійного фонду і подивитися, наприклад, яка кількість соціального внеску вже була, скажімо так, нарахована, так, за роботу так тої чи іншої людини, подивитися, взагалі просто обрахувати свій вже наявний пенсійний стаж. Там є онлайн-калькулятор, де можна подивитися взагалі просто свої перспективи на отримання пенсії. Я розумію, що відповідно до сьогоднішнього законодавства. До сьогоднішнього законодавства, ну і власне тих відрахувань, які зараз відбуваються там, або людина це самостійно робить, або за неї це робить її працедавець. Тобто насправді з'явилися багато інструментів для того, щоб подивитися інформацію, скажімо так, про себе. Так само цю інформацію про себе можна подивитися на сайті Дія, яку інформацію про себе можна подивитися. Тобто можна подивитися, наприклад, яка нерухомість зареєстрована, в якому так стані знаходиться ця реєстраційна справа, тобто це доступ до реєстру нерухомості. Також, якщо на людину зареєстрований бізнес, то там є вся інформація, що стосується бізнесу, транспортні засоби так само. Тобто ми зараз поступово йдемо до того, щоб максимально спростити алгоритм взаємодії з державними сервісами, розуміючи, можливо, в когось і десь є якісь побоювання щодо наявності себе там або інформації про себе там, в мережі інтернет, але ми маємо розуміти, що зараз держава багато дбає про цифрову безпеку. Так? От що стосується порталу Дія, застосунку Дія, зараз знову ж таки планується новий баг-баунті. Це такий захід, на якому програмісти, всі бажаючі з багатьох країн, можуть шукати якісь слабкі місця в цій системі. Власне, якщо вони їх знаходять, вони отримують певне матеріальне заохочення. Тобто це та робота, яка постійно проробляється. Ну і, в принципі, має свої результати. От, що стосується, знову ж таки, Дії, вона була запроваджена в квітні 2020 року. Тоді кількість людей, які знали про Дію, вона була не дуже висока. На сьогоднішній день бачимо, що я можу помилитися, у вас є більш точні дані, де можна їх озвучити. 64% знають про додаток Дія, а 24% користувалися. Так, ну тобто ми вже розуміємо, що більша частина опитаних, вони вже чули про Дію. Ми розуміємо, чому Дія, чому взагалі. Ми можемо зараз багато сперечатися, зручно чи незручно, але ми маємо для себе зрозуміти, що маючи дуже багато каналів інформування, в принципі, ідея запровадження такого єдиного сервісу, в тому числі і для інформаційної роботи, вона дуже для нас корисна. Чому? Тому що в тому різноманітні інформації, яка є, гуляє мережею інтернет, при тому, що не всі громадяни можуть, скажімо так, ну, або не мають часу, так, або не мають бажання розбиратися у цих всіх тонкощах, тобто для них це, ну, такі певне джерело
джерело інформації, якій вони можуть довіряти, бо це державне так, джерело інформації, задля того, щоб отримувати ту чи іншу послугу. До речі, в цьому ж дослідженні головна, ну, скажімо так, головне невдоволення, яке було у питаних, воно виникало в тому, що в нас дуже багато протиріч в законах, в підзаконних актах. І, власне, оця плутанина, вона дуже дезорієнтує людину, по-перше, а по-друге, державного службовця, який ухвалює там те чи інше рішення. Тобто, якщо є декілька норм, їх можна трактувати по-різному. Так? І також над цим потрібно працювати. Власне, в стратегії це також передбачено, тобто ми маємо унормувати ці питання. І от що стосується отримання послуг, знову ж таки, це завдання, воно стояло ще в стратегії 16-20 років щодо ухвалення адміністративної процедури. Що таке адміністративна процедура? Дуже простими словами, бо це юридичний термін. Це означає рівні, скажімо так, єдині правила надання послуг у всій державі. Тобто вони будуть стосуватися кожного державного службовця або посадову особу органу місцевого самоврядування, так? Бо на місцях ми з місцевим самоврядуванням маємо справу, яких вони мають дотримуватися. І це стосується і як потрібно надати послугу, тобто будь-яку послугу. Тобто є певні вимоги, є певні критерії прийнятності надання. Це по-перше. А по-друге, це, власне, коли йде відмова у наданні послуги, то має бути відповідна також процедура повідомлення того чи іншого громадянина, чому йому йде така відмова. Бо зараз ми бачимо дуже багато невдоволення, власне, викликає оцей факт. От є два критерії. Це перше, це недостатня інформованість. Тобто людина, знаєте, прийшла, думала, що вона отут зараз і все отримає, але якоїсь інформації не вистачило, може, там вона якийсь документ з собою не принесла, так? І вона вимушена ще раз звертатися, тобто це повторне звернення, це тягне за собою певні часові, моральні витрати і так далі. Але ж з іншої сторони працівник може проконсультувати і... Так, безумовно. Тобто оцього не вистачає. Додаткового консультування в будь-який спосіб, або це буде в електронному вигляді, щоб людина могла почитати цю інформацію, або це там вже на місці, якщо людина вирішила прийти особисто. Але, знову ж таки, коли вона отримує відмову, ця відмова має бути відповідним чином оформлена. Тобто там має бути відповідь, чому. Не просто відмова, спробуйте ще, так? Тобто, щоб людина розуміла, чому. Власне, от потрібно ухвалити закон про адміністративну процедуру. Україна, до речі, це те, чим не можемо зараз пишатися, єдина країна на пострадянському просторі, взагалі просто в якої немає ще такого закону. Разом з нами ще Російська Федерація. Достатньо така неприйнятна ситуація. Закон вже пройшов друге читання. Власне, він обговорений, опрацьований вже і дуже багато вже зроблено. Верховна Рада його мала розглянути на сесії ще місяць тому, що досі цей закон не ухвалений. Ухвалення його, воно потягне певну роботу, бо потрібно буде переробити велику кількість законодавчих актів, нормативних актів, так, навчити державних службовців. Але це це той рівень, на який ми маємо все ж таки, якого маємо досягти, і він буде сприяти більш якісному наданню послуг, знову ж таки, буде сприяти і тому, що і задоволеність послугою буде зростати. Тобто саме ось цей закон допоможе ось побудувати таку якісну вже комунікацію, так, щоб не було якихось, так би мовити, відписок. Так, в тому числі це буде прозора і зрозуміла процедура для кожного. Бо знову ж таки, що викликає невдоволення в державній службі? От коли питали, так, питали респондентів відповідали про те, що їх дуже бентежить у той непрозорий процес. По-перше, прийняття на державну службу. У нас останнім часом відсутня була конкурсна процедура. Це був такий крок назад. Зараз конкурсну процедуру повернули. Тобто це має сприяти змагальності. Так? Тобто ми розуміємо, що задля того, щоб взяти на роботу більш фахову, більш досвідчену людину, має бути проведений конкурс. Тобто ми маємо порівняти. Це має бути змагальна процедура. Знову ж таки,
про конкурси сказали, друге ж оці протиріччя в законодавстві, тобто, знову ж таки, як надають послугу. Оця непрозорість, вона відштовхує, вона, скажімо так, знову ж таки, інше питання, яке зразу виникає, це питання корупційності, так, державних службовців і взагалі корупційних ризиків, бо будь-яка непрозорість – це корупційні ризики. Чому імпонує ЦНАП? Тому що там все дуже прозоро. Там нема кабінетної системи. Ти прийшов, тобі все розповіли, розказали, і послуга надається, там дуже уважно стежать за тим, в які терміни надається послуга. Тобто оце все, воно нібито такі дрібні речі, але з цих дрібних речей і складається оця якість і задоволення людини. І уявлення повне. Так. Цей закон про адмінпроцедури, про який ми говорили, він теж, так би мовити, ще буде одним пазликом для того, щоб безумовно, так, більш якісніше було надання послуг. До речі, ми з вами почали говорити щодо таких бар'єрів, так, або чи люди взагалі розглядають держслужбу як місце роботи. І за ось цим дослідженням 20% лише розглядають держслужбу як місце роботи, а 68% вважають, що для вступу на держслужбу потрібна висока підготовка, знання та професіоналізм, а не зв'язки і знайомства. До речі, дуже добре. Хоча, на думку респондентів, бар'єрами вступу на держслужбу є, про що ми говорили, нечесність відбору, 61% корумпована робота, 55% і залежність від керівника, 53%. Так, ну, тобто, є для певних людей, ну, ми розуміємо, що не всі будуть бажати працювати в державній службі, але принаймні така висока планка, яку респонденти висувають до державних службовців, ну, вона, до неї ми маємо прислухатися. Знову ж таки, я так розумію, що ті, хто готові йти на державну службу, вони також розуміють, що до них будуть висуватися достатньо високі вимоги щодо їх фаховості, професійності, тобто на це потрібно. От, до речі, дуже цікава інформація, що 24% опитаних вважають, що вступ на держслужбу полегшився за останні 5 років. Здебільшого завдяки цим конкурсним процедурам, знову ж таки, інформація щодо наявних вакансій, вона присутня на окремому сайті в мережі інтернет, будь-хто може подивитися, все це публікується, тобто, знову ж таки, публікація так цієї інформації, вона сприяє тому, що процес відбувається більш прозоро. Анно, до речі, в нас вже закінчується час, але є ще буквально пару хвилин, за які хочеться все ж таки від вас почути щодо стратегії, яка зараз буде реалізовуватись впродовж 5 років. Чого очікувати? Ось якісь такі головні засади. Дуже хотілося б, щоб ця стратегія, вона взагалі почала виконуватися, бо там дуже гарні речі прописані, що стосується і підвищення фаховості державних службовців, так, конкурсні кадрові ці процедури, тобто це присутнє. Також хотілося б, щоб приділялася належна увага подальшому розвитку центрів надання адміністративних послуг. На мою думку, надання послуг – це є ключовим, ми маємо передбачити всі можливості надання послуг і в онлайн, і в офлайн режимі, тобто враховувати всі ті побажання, які є в мешканців. Як на мене, одним з головних успіхів цієї стратегії буде, власне, виконання тої обіцянки і тої цілі, що стосується наближення, максимального наближення надання адміністративних послуг до кожного громадянина України. Так, і, до речі, от дивлячись знову на це опитування, що бажаний формат інформування про електронні держпослуги, і більшість, 78%, хотіли б, щоб їх проінформували. Так, і щоб зробили це, це в месенджерах. До речі, так, тобто ми зараз ще міркуємо форматами сайтів, так, або електронної пошти, це все відходить в небуття, це також потрібно тримати постійно руку на пульсі і враховувати оці всі сучасні тенденції, тобто дійсно зараз месенджери виходять на перше місце щодо інформування. І це вірно, чому не користуватися новим. Так. Дякую вам, Анна, за те, що сьогодні прийшли, розповіли про стратегію, в принципі, оцінили от саме дослідження. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.